Залізничники беруться допомагати далекобійникам вирватися із польського полону. Їздив центром Луцька так, що перелякані люди викликали патрульних. Останнє повідомлення від коханого отримала уже після його загибелі. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з новин про блокаду українсько-польського кордону. Фури на потягах, далекобійники, заблоковані на кордоні з Польщею, таки отримали шанс повернутися до Різдва додому. Їхні вантажівки можуть перетнути кордон на поїзді. У соцмережах поширили відео, як залізницею рухаються навантажені на контрейлерні платформи українські фури. Тепер же агенція «Інтерфакс Україна» з посиланням на представника «Укрзалізниці» повідомила, залізничники запустили тестовий контрейлерний поїзд. На ньому стоїть 23 українські фури з тих, що були заблоковані на кордоні через страйк польських перевізників. Наразі українська і польська сторона узгоджують технічні моменти. Щойно цей тестовий поїзд проїде і все буде добре, фури переправлятимуть масово. Як повідомлялося, блокада поляками прикордонних переходів із Польщею загрожує всій економіці України. Крім того, на кордоні страждають заручники, проблеми, далекобійники. А українські енергетики оголосили про іншу проблему. Повідомили, в Україні зафіксовано дефіцит електроенергії. Споживання перевищує прогнозоване на 2,7%. В «Укренерго» пояснили, викликано це похолоданням. Тож фахівці закликають споживачів вмикати режим енергозбереження. Щоб уникнути відключень, сьогодні вирішили використати аварійну допомогу зі Словаччини, Румунії і Польщі. Використовували її з 11 до 9. 15 години. На кордоні з Білоруссю ще більше употужнять інженерні загородження. Про це стало відомо після поїздки на кордон голови Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка. Представник місцевої влади розповів, що обговорив із керівником прикордонного загону перспективи подальшого нарощування інженерних загороджень на північному рубежі області. Це при тому, що ця робота триває і зараз, зводяться нові оборонні споруди. Як відомо, їх з початку війни регулярно будують на лінії розмежування, яку, крім того, захистили керованими та некерованими мінно-вибуховими загородженнями. Звісно ж, прикордонники несуть варту цілодобово. Відголосся війни чутно повсюди. Вранці до Луцька прибула гуманітарна місія на щиті. В останню дорогу додому повернулися загиблі герої. Жалобний кортеж проїхав через усе місто під звуки сирен. Про дату, час та місце поховання кожного героя у громадах повідомлять окремо. Вічна пам'ять та шана воїнам. А далі історія від мами загиблого волинянина Маріса Камінського. Захисник родом із Ківерець. Він мріяв бути військовим і пішов на війну, незважаючи на те, що тільки-тільки одружився. Він загинув ще до того, як народилася його донечка. Людмила Камінська наважилася взяти участь в арт-проєкті для рідних загиблих, щоб намалювати про свого сина і його велику любов. Її сина не стало на Донеччині. Він поліг на війні з Росією у лютому 2017-го. 7 років назад майже вже буде, 3 лютого 2017 року. Він кадровий офіцер, десантник, служив у 80-й бригаді. І так сталося. Сина Людмили Камінської звали Маріс. Родом вона з Волині, з міста Ківерці. Свого часу вийшла заміж за азербайджанця, тому й сина назвали по-особливому. На арт-терапію Людмила прийшла, аби хоч трохи полегшити біль від важкої втрати. Ділиться думками, не уявляла, що намалюється. Однак, коли взяла до рук пензля, відразу згадався сон, який наснився її невістці після смерті сина. Згадався сон, коли їй у сні прийшла смс-ка в телефоні, у сні, в якій було написано: «Пробач, кохана, моя душа завжди буде з тобою».
І чогось такий ось образ в мене виплив, що має саме бути Маріс в образі такого ангела, який поруч з ними завжди, який дивиться, напевно, радується. Хотілося б, щоб він тішився, радувався ними і гордився ними, так як ми ними гордимося і любимо. Український військовослужбовець, десантник, капітан Збройних сил України. Маріс Камінський закінчив аеромобільний факультет Академії сухопутних військ у Львові. Потім там і служив в аеромобільному полку. Пізніше перевівся у Чернівці. Саме там познайомився зі своєю майбутньою дружиною. За їхню пару раділа вся родина. Це сталося 4 місяці після весілля його, що найбольніше. А кохання, справді, їхнє було таке романтичне. Ну, так, про таке пишуть в книжках, фільми складають. А ми збоку тішалися, дивилися на це все, ми уявляли, якими вони будуть, яка це буде сім'я. І насправді це була дуже гарна сім'я, гарні батьки. Ну, на жаль. Маріс і Яна одружилися, коли на сході України вже точилася війна. Маріс був закоханим, але був і військовим 80-ї бригади. Його підрозділу ще у 2014 році довелося обороняти Луганський аеропорт. Але це було одруження між війною, між поїздками. Ми в Ківерцях, вона в Чернівцях, а він в Луганську, в Донецьку, там вони воювали. Маріса Камінського не стало близько опівночі 3 лютого 2017 року. Унаслідок обстрілу градом він загинув у селі Галицинівка Мар'їнського району Донецької області. Його дружина тоді була на 3-му місяці вагітності. І хоч ніхто ще не знав, чи донечка, чи син народиться у Камінських, ім'я для дитини Маріс підібрав заздалегідь. Виявляється, є така традиція у десантників називати своїх донечок із букв свого імені. Він Маріс, вона Саміра. Бо ми довго не знали, звідки взялось це ім'я. Людмила каже, онуці вже 7 літ. Вона розуміє, що тата ніколи не побачить, однак усвідомити цього не може. Єдине в цьому році вона вже свідомо, чи можливо хтось підказав, вона почала трішечки протестувати і казати, чому ти його туди пустила? Це правда, що мій тато загинув. Чи ти можеш позвонити йому? У тебе телефон є? Ти ж можеш позвонити? Давай йому позвонимо. 8 лютого 26-річного офіцера поховали на кладовищі у Ківерцях. Із самого маличку Саміру водили на могилу до тата. Показували фото та розповідали про героя. Тож дівчинка звикла з ним спілкуватися, наче він живий. Але з самого раннього дитинства вона розмовляє з його фотографією. І от особливо, от ще навіть до року, це було щось таке. Як бачить його фотографію, вона починає сміятися, розмовляти йому. І навіть зараз такі є моменти, що вона може поставити фотографію і казати: «Маріс, дивись, що я вмію». І починає там йому там танцювати чи показувати якісь там колесо чи трюк якийсь. Тобто навіть отак, такі якісь моменти, що це дивує. Людмила Камінська малювала сім'ю свого сина, його дружину і маленьку Саміру. Переносила на полотно ту любов, яка живе і тепер, коли він уже в небесному війську. Як учасниця арт-терапевтичного майстер-класу, організованого на Волині благодійним фондом «Сучасна Україна», вона каже, картини з такими історіями важливі, і їх треба показувати всьому світу, аби люди бачили ці нескінченні втрати, біль та страшну війну. І аби такі, як вона, знаходили сили триматися і підтримувати найкраще, що є у житті. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Автівку зім'яло вщент, понівечені тіла витягали рятувальники. Волинянин став учасником моторошної аварії на Рівненщині. В його вантажівку в'їхав легковик. Його 54-річний водій та 89-річний пасажир загинули. Обставини аварії поліцейські ще з'ясовують. Відомо лише, що машина «Дачія Луган» їхала в попутному з ДАФом напрямку і врізалася в напівпричіп вантажівки. Удар був такої сили, що легковик зім'яло, наче бляшанку. Обидва чоловіки загинули на місці аварії.
Їздив центром Луцька так, що перелякані люди викликали патрульних. Поліцейським очевидці повідомили, що на проспекті Волі водій Лексуса то з'їжджає з дороги, то взагалі зупиняється посеред проїзної частини. Люди припускали, що він п'яний, і не помилилися. Ось фрагмент розмови 33-річного затриманого водія із правоохоронцем. Дай мені сюди мої права, їди собі з Богом. Пане водій, пока. Я вас ще раз пока. Питаю. Я тобі кажу... Їдь з Богом, ти хочеш робити на цій роботі? То їдь з Богом. Пане водій, я вас питаю третій раз, чи будете ви їхати правоохоронцем? Так, да, буду їхати туди. Чоловік відмовився від освідування на місці події та забажав пройти його в медзакладі. Результат 2,89 проміле. Це у майже 15 разів більше від норми. Поліцейські підкреслюють, повідомлення небайдужих лучан, можливо, врятувало чиєсь життя. Не сподобалась ціна, здала поліції. На Волині подруга ухилянта здала прикордонника через захмарну таксу за втечу за кордон. Трапилось це ще минулоріч у пункті пропуску у Столових Зосин. Інспектор розказав жінці, за скільки грошей може випустити її невиїзного друга за кордон. Переправити через систему шлях із порушеннями пропонував за $500, а за $10,000 обіцяв оформити виїзд без будь-яких нюансів. Захмарні розцінки обурили жінку, а й та здала прикордонника поліції. Згодом вона доєдналася до розслідування. Домовлялась про незаконний виїзд з України інших чоловіків. За $6,000 колишній прикордонник організував її товаришу втечу, після чого його й взяли правоохоронці. Екс-прикордоннику присудили 7 років ув'язнення. На Волині викрили масштабну схему розкрадання деревини з держлісгоспів. За попередніми підрахунками, вирізали ліс на Камінь-Каширщині приблизно на 10 мільйонів гривень. Організував схему очільник приватного підприємства, що займається лісопильним виробництвом. Для цього найняв бригаду, яка зрізала та вивозила на його полураму ялини та сосни. Аби не було проблем з лісниками, підприємець взяв у долю і їх. Щоб не перешкоджали незаконній рубці, плати їм гроші. Деревину обробляли і продавали у вигляді палетних дошок як на території України, так і за кордоном. Аби ні в кого не виникало думки про незаконність, залучили ще одного підприємця. Той офіційно купував невеликі партії деревини, забезпечуючи цим умовну легальність незаконних оборудок. За інформацією поліції, щомісяця з державних лісових господарств незаконно вивозили близько 250 кубічних метрів деревини на понад 600 тисяч гривень. Учасникам махінацій загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. Снігові дивани та чоловічки. Зимова погода підохочує до творчості. У Волинській громаді знайшлися такі, хто наліпив незвичайних, а велетенських сніговиків. Один з них позирає на світ з висоти своїх майже 4 метрів у селі Одиради Луцького району. Трохи нижчий, з ростом 2 метри 30 сантиметрів, веселить дітлашню у селі Липному цього ж району. А от у Любашові на Камінь-Каширщині наліпили диванів. Навирізали їх зі снігу на місцевому ринку, інформує видання «Нове життя». Вмоститися на крижаний диван навряд чи кому захочеться. Але те, що він вабить око і підохочує поміркувати, скільки ж часу біля нього поприсідав майстер сніголіп. Та яке його найулюбленіше місце відпочинку – це точно. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донайте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі!